І ще одна тема. Ви з нею почали, а я нею закінчу як теж однією з найважливіших. Да. Це сумна тема. Це тема третьої хвилі епідемії. Україна виходить, на жаль, на лідерські позиції в Європі за кількістю померлих, за кількістю щодобових заражень. Є бачення глобальне і цілісне, як нам побороти цю третю хвилю, яка виглядає зараз страшнішою, ніж дві попередні? Третя хвиля – хвиля Дельти. Що це за хвиля? По-перше, ми повинні розуміти по термінах, що вона прийшла в Україну пізніше, ніж в Європу, і це було починаючи з першої хвилі ковіду. До нас трішки пізніше приходило. Тому зараз ми бачимо такі цифри і починаємо порівнювати з Європою. Пік Дельти у нас сьогодні, і, думаю, найближчі тиждень-два, і цей пік буде згасати. Мені так здається, не просто здається, а я знаю ту чи іншу інформацію з МОЗу, з РНБУ. Найголовніше в цьому питанні зрозуміти, наскільки ти готовий. Вважаю, що Україна готова. За одну добу ми розгортаємо до 90 тисяч ліжок в інфекційних лікарнях. З киснем, з ШВЛ, з усім. У нас повністю все готово. Є швидкі, все готово. Я вважаю, що це велике досягнення, важливе. Невелике, дуже важливе досягнення нашої системи, медичної системи. Чому я про це говорю? Як побороти скепсис до вакцинування? І як в цілому побороти ковід? Третя – це хвиля остання або передостання. Останній – це ковід або буде 20 чи 21. Ми з вами не знаємо остаточно. І це є правда. Але я знаю одну річ, і ми це бачимо по результатах. Є два шляхи, знаєте, на роздоріжжі. Є два шляхи, коли у тебе зростає кількість людей, жодна система не витримає. У нас одна з на сьогодні найбільших систем щодо кількості тисяч ліжок. Щодо готовності про кисень, точно не хочу повторювати, одна з найбільших в Європі. Але 300 тисяч чи 500 тисяч ніхто не витримає. Тому на цьому роздоріжжі є два шляхи. Два. Вакцинація, локдаун. Ось і все. Ми знаходимось кожного дня перед цим викликом і перед цим, на жаль, вибором. Я проти локдауну. Максимально. Через економіку. Тому що я бачу, немає локдауну, ми всі бачимо цифри. Ми зростаємо. У нас зростає ВВП. У нас зростає бюджет. Наповнення бюджету збільшилось в цьому році, аніж за планом було. Набагато збільшилось. В наступному році воно також збільшиться. Ми тому дозволили собі мінімальну заробітну плату для лікаря 20 тисяч, а для медробітника 13,5. Такого ніколи не було. Де 5 тисяч і де 13,5. Розумієте? Тобто це дуже серйозний крок вперед. І де наповнення бюджету, зростає економіка. Локдауну я не хочу зовсім. І тому у людей вибір – вакцинація. Іншого немає. Так, але у нас один з найнижчих рівень вакцинації в Україні, серед європейських країн. Так, ми це прекрасно розуміємо. Тому виходить, що у нас вихід тільки локдаун? Ні, у нас вихід, або. Вихід сьогодні у нас з вами залежить від нас з вами. Президент повинен постійно говорити про вакцинацію і сам вакцинуватися. Кожен державний діяч повинен це робити. Кожен, просто. Кожен міністр, прем'єр-міністр, спікер, до речі, новий вакцинується, провакцинований. Всі люди повинні своїм прикладом показувати в державі, урядовці, показувати в державі, що треба вакцинуватися. Вся Верховна Рада і всі засоби інформації, всі медіа повинні працювати на те, щоб людям потрібно вакцинуватися. Ось і все. На каналах повинно бути в блоках реклами, починатись будь-який блок реклами і закінчуватись тим, що потрібно вакцинуватись. Іншого виходу на сьогодні немає у світі. Іншого виходу не буде. Як можна довше ми будемо затягувати процес локдауну. Не треба ніяких зрад і не треба
лякати людей. Повірте, в останній момент ми будемо підтримувати локдаун по всій державі.